Така м'якенька, гладка та здорова шкіра пухкеньких сідниць малюкових. Якщо виникає дерматит пелюшковий, є гель, що лікує цей висип червоний. Гель «Пантестин-дарниця» – це подвійна дія антисептика і декспантенолу. «Пантестин-дарниця» дезінфікує та відновлює шкіру малюка. Попка чиста і здорова. Рада мама малюкова. Кожен може пам'ятати, чим попрілість лікувати. «Пантестин-дарниця». Мами дякують, сіднички радіють.